Далі з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі у випуску. Нові правила. Радіостанція «Європа плюс Дніпро» запустила новий проєкт про те, як українці призвичаються до реалій війни. Народні байрактари у вишиванках. Три ударні безпілотники, які Туреччина надала Україні безкоштовно, вже скоро смажитимуть російську орду. І бавляться, і навчаються. Як діти-переселенці відпочивають у літньому таборі у Дніпрі. Про це та інше більш детально. Ніч з 24 на 25 серпня теж була з тривогами. Рашисти обстріляли 4 райони області – Синельниківський, Нікопольський, Криворізький та Дніпровський. По Синельниківському району ворог вдарив вчетверте за добу. У Великомихайлівці внаслідок обстрілу зруйновані кілька будинків. Постраждали 8 людей, серед них 3 дітей. Найменшій дівчинці всього 2 роки. Всі постраждалі у лікарні. Також з градів та важкої артилерії накрили рашисти Нікопольський район. Під обстріл потрапив і Криворізький. За фактом порушення законів та звичаїв війни Дніпропетровська обласна прокуратура розпочала розслідування. Найтривожніший день з початку війни. Такою для українців була 31-ша річниця незалежності. Повітряну тривогу протягом дня оголошували 189 разів. Найбільше сирен – 12 – зафіксували у Полтавській та Кіровоградській областях. На одну менше було в Запорізькій та Дніпропетровській. 10 разів попереджала людей про небезпеку система оповіщення на Харківщині і Черкащині. Найдовша повітряна тривога лунала у Запорізькій області – понад 14 годин. На Дніпропетровській Ровщині сирена гула 13 годин та 13 хвилин. Зазначимо, попередній рекорд 109 тривог за день був в переддень Великодня. Google проведе кампанію з протидії дезінформації для українських біженців у Польщі, Чехії та Словаччині. Про це повідомляє видання Reuters. У її основі ролики тривалістю 90 секунд, які покликані щепити людей від шкідливого контенту в соцмережах. Інформкампанію проводитимуть у Польщі, Словаччині, Чехії та в партнерстві з місцевими неурядовими організаціями, фахівцями з перевірки фактів, науковцями та експертами з дезінформації. А для дослідження провели кілька експериментів, у тому числі з групою американців старше 18, які дивляться політичні новини на YouTube. Керівник відділу досліджень Бет Голдберг заявив, що нема підстав, аби цей підхід не можна було застосувати в інших країнах. Ролики показуватимуть в рекламних слотах на платформах YouTube, Google, Twitter, TikTok, Meta та Facebook. Мешканців Дніпропетровщини закликають здати кров. Наразі запасів потребують всіх груп та резусів. Про це повідомили в обласній станції переливання крові. Медики наголошують, з початку війни донори активно відгукуються та діляться своєю кров'ю і цим самим допомагають рятувати життя не лише тяжкохворим, а й пораненим. Лікарі нагадують, донором стати може людина вагою від 50 кілограмів без протипоказань. При собі треба мати паспорт та ідентифікаційний код. Здати кров можна у 3 містах області – Дніпрі, Кам'янському та у Кривому Розі. За детальною інформацією звертайтеся за номерами, які бачите на екранах. Народні байрактари вже невдовзі будуть нищити рашистів. Волонтер та шоумен Сергій Притула показав байрактари, на які українці назбирали 600 мільйонів гривень. Компанія-виробник «Байкар» зробила Україні подарунок до Дня Незалежності і одягла пташок у вишиванки. Нагадаємо, Сергій Притула разом із дніпровським блогером Ігорем Лаченковим організовували збір на безпілотники. І всього за 3 дні зібрали понад 500 мільйонів гривень. Проте компанія «Байкар» зголосилась передати безпілотники Україні безкоштовно. А на зібрані гроші ми купили супутник. Уже майже на 400 мільярдів гривень завдали шкоди природі України російські окупанти. Про це повідомили у Міндовкілля. У відомстві зазначили, з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну вони фіксують всі злочини агресора проти навколишнього середовища, щоб надалі змусити ворога сповна відшкодувати за подіяне. Найбільше через ворожі ракети та снаряди постраждали повітря, водні ресурси і ґрунт.
передавав дані про дислокацію військових. За держзраду судитимуть мешканця Дніпра. Про це повідомляють в обласній прокуратурі, яка спрямувала до суду обвинувальний акт. За даними слідства, ще в березні 2022 року чоловік через аккаунт у соцмережі отримав від ворога завдання знімати місця дислокації підрозділів ЗСУ та Нацгвардії. Так, встиг зафільмувати на телефон один з об'єктів військової інфраструктури у Дніпрі та в аудіоповідомленні назвав номерні знаки автівок військовослужбовців. Проте на цьому кар'єра блогера скінчилася. Під час збору інформації запроданця затримали. Наразі він під вартою. Крім того, під час обшуку вдома у продажної шкури вилучили боєприпаси. Досудове розслідування здійснювало слідче управління СБУ у Дніпропетровській області. Поки на тимчасово окупованих територіях рашисти вимикають світло, у Дніпрі продовжують модернізувати освітлення на вулицях міста. За півроку війни вже осучаснили ліхтарі на 36 вулицях. Зараз комунальники продовжують свою роботу на одній з вулиць у середмісті. Там востаннє замінювали освітлення понад 20 років тому. Демонтували вже 48 світильників та 41 кронштейн. Замість старих встановлюють світлодіодні. Вони енергоефективні, кажуть комунальники. Демонтується воздушна кабельна лінія, буде мінятися на самонесущий ізолірований провод. Ми плануємо замінити 899 метрів самонесущого ізолірованого провода. Ну, це більш новий вже провод, і він більш якісний. Я думаю, що буде працювати намного ефективніше і краще. Готові на 75%. Дніпропетровщина готується до опалювального сезону. Комунальні служби працюють в житлових будинках, школах, садочках, лікарнях. Ремонтники кажуть, у разі обстрілів готові оперативно лагодити пошкоджені комунікації. Про це заявив заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Максим Безпальчук. Водночас тарифи залишаться на рівні минулого року. Це рішення прийняв Кабмін. Зважаючи на той факт, що наша область є прифронтовою, залишаються ризики пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Аварійні бригади комунальників дуже оперативно ліквідують сьогодні наявні пошкодження, що виникають під час військової агресії. На протязі опалювального сезону аварійні бригади будуть працювати у підсиленому режимі. З метою створення додаткового аварійного резерву матеріалів та обладнання обласною військовою адміністрацією ведуться перемовини з іноземними донорами. Одночасно з теплопостачальними організаціями ведуть підготовку до зими дорожні підприємства, які сьогодні відновлюють свою техніку та організовують запаси протиожеледної суміші. Нові правила. Радіостанція «Європа плюс Дніпро» запустила новий проєкт. Фокус на змінах, які внесла в життя українців війна. Нова поведінка та нова реакція. Все те, до чого вже як півроку нам доводиться призвичаюватися. Експерти у студії діляться як власними переживаннями, так і відповідають на запитання. Що змінилося та як з цим жити? Подробиці у наступному сюжеті. Вітаю усіх у ранковому ефірі на Європі плюс Дніпро. Мене звати Олена Кальянова і далі буде програма «Нові правила». Так розпочинається нова програма на Європі плюс Дніпро. Сьогодні гість – начальник Дніпровського районного відділу поліції В'ячеслав Клешня. З ведучою розмовляють, як змінилася робота правоохоронців під час війни. Особа забуде цей паспорт і вона не вчиняла ніякого злочину. Що, заберете до відділку? Так, але вона вимушена певний час провести в нашій компанії. Ми перевіримо цю особу, встановимо, що це дійсно вона. Роботи безумовно стало більше, тому що появилися додаткові функції. Це робота на блокпостах поліції, контроль певних обмежень, пов'язаних з військовим часом, наприклад, комендантської години, співпраця тісна з ЗСУ та Службою безпеки України щодо забезпечення безпеки держави, тобто боротьба з диверсійно-розвідувальними групами. В'ячеслав у поліцейській формі майже 30 років, та він, передусім, українець, а значить, нові правила з'явились не тільки у професійному житті. Я звичайна особа, і ці моменти, які з'явилися в житті кожного громадянина України і кожного мешканця Дніпра, з'явилися і в мене. Так само, як і звичайна людина, коли об'являють тривогу, я йду до бомбосховища. Змінили
змінилися правила і в радійників. Спочатку війни вони поклали свій стрес на дальню поличку. Моніторити інформацію, використовувати офіційні джерела, розвінчувати фейки та оперативно видавати. Кажуть, доводиться працювати в таких умовах. Головне 24/7 донести слухачам свіжу та правдиву інформацію. Було складно. Робили ми, намагалися робити гарячі випуски новинні. Ну, сподіваюся, нас чули. Мені казали, що очікують нашої інформації. Ну, а як звичайній людині, ну, дуже страшно, звичайно, було. Зараз, позавчора був психолог у мене тут в ефірі, сказав, що люди звикають до війни, тож я можу використовувати такий термін. Ну, звикли. Це погано, що ми звикли до такого, але звикаємо жити у цих умовах. Проєкт присвячений актуальним темам. Про нові правила життя, які диктує війна, розповідають експерти різних галузей. Говорили на тему медичної галузі, як працює медична галузь у стані війни. Також у нас в студії був експерт-психолог, психотерапевт, який розповідав, як потрібно контролювати свій емоційний стан. Про все, до чого нам доводиться призвичаюватися у війну, щодня наживо з 8 до 10 на хвилі 102.5 FM. Актуальна інформація і на сайті радіостанції. Нові правила – ініціатива лабораторії форматів Національної асоціації медіа. Проєкт втілюють на радіо та телебаченні різних міст України. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Відкрити власне підприємство за декілька секунд – тепер не мрія, а реальність. Автоматична реєстрація товариства з обмеженою відповідальністю тепер доступна на порталі «Дія». Таку послугу запустило Міністерство цифрової трансформації спільно з Мін'юстом та Фондом «Східна Європа», що фінансується урядом Швейцарії. Відтепер не треба ніяких бюрократичних квестів, зайвих папірців та годин у чергах. Для того, аби зареєструвати ТОВ на порталі «Дія», треба авторизуватися та обрати послугу. Далі заповнити заяву на реєстрацію товариства і вказати необхідні дані. Підписати заяву електронним підписом, а після система автоматично сформує та надійшла документ на реєстрацію. Якщо заява відповідатиме всім умовам, то ТОВ зареєструється автоматично. Дворазове харчування, уроки з математики і української мови та розважальні івенти. У Дніпрі діти-переселенці відпочивають із користю в дитячому таборі. Організатори – Центр прикладної освіти «Логос» разом із благодійною організацією «Українська студентська ліга». Зміни відрізняються за змістом. Більше про дитячий відпочинок розкаже наша Вікторія Вахрушина. Попри те, що літо на схилку, відпочинок дітей триває. Екскурсії, майстер-класи, розвиваючі ігри, психологічна та соціальна підтримка. Так проводять час діти-переселенці в одному з дитячих таборів Дніпра. З дітьми різного віку працюють викладачі-аніматори та забезпечують літнє дозвілля з користю. 12-річний Данило – один з відпочиваючих. Приїхав з родиною з тимчасово окупованої Херсонщини. Каже, з таким насиченим графіком час летить стрімко. Кожен день завдання, там, уроки. Кожен день ми вчимося щось робити. І весело тут дуже. Каже, годують смачно. Тут їжа дуже смачна. Нам привозять їжу в час і в п'ятій вечора. Чаще всього суп якийсь, борщ, картопля з м'ясом. Восьмикласник Назар у таборі вперше. Приїхав з родиною з Маріуполя та радий, що потрапив у таку компанію. До табору, каже, сидів вдома та нудьгував. Зараз і присісти ніколи. Біля цього мені подобається англійська мова. У нас тут ще є малювання, математика, українська мова. Уроки дуже інтересні, тобто все подається дуже оригінально. Я вивчив багато чого нового. Як вести свій блог, як стати стендапером та курси акторської майстерності, а ще оздоровчі процедури та участь у спортивних змаганнях. Мені тут дуже подобається. Ми ходили тут до мотузичного парку у Соляну печеру. Там були молодша та старша група, нам дуже подобалось. Тобто ми там робили сольні процедури, дихали для здоров'я.
От, у мене тут з'явилось дуже багато друзів. На сьогодні у літньому таборі «Логос» встигли відпочити вже майже сотня дітей. Щоразу організатори вигадують цікаві заходи і дивують малечу. Час у таборі проводять з 10 до 18. Відпочинок – тиждень. Кожного вечора в нас є якийсь захід, до якого вони готуються упродовж цього дня. Тобто, наприклад, це можуть бути пародії. Вони обирають, кого ми сьогодні будемо пародувати, та демонструють їх. У нас був конкурс черлідингу, коли вони готували танці. У нас був конкурс Animal Planet. Ну, звісно, зірочки ми отримуємо в кінці зміни. І та людина, яка набирає найбільшу кількість зірочок, отримує подарунки від нашої компанії. У захваті від таких активностей і батьки дітей. Кажуть, і вони мають час на себе, і діти під наглядом. А головне, малеча може, бодай на якийсь час забути про жахи війни. Ми дуже вражені, їм дуже подобається, взагалі, прям емоції аж прям зашкалюють. Квести, поїздки, екскурсії, ну, їм дуже подобається. І ми. Теж нам подобається, що дітям подобається. Мої діти завжди були оточені увагою, і я коли живемо у Харкові, у них не було жодної хвилини вільної, у нас все було розписано. І літні табори – це все наше, ми займаємося спортом, я тренером була. І тому вони дуже гостро відчували нестачу оцієї уваги, постійного спілкування. Те, що ми тут отримали, ну, це ковток свіжого повітря. Крім того, «Логос» організував простір і для дітей-переселенців від 3 до 6 років. У дитсадку – творчі ігри, розвиваючі заняття, харчування та прогулянки на свіжому повітрі. Ми тут із пластиліна щось робимо. І животних по-англійському ізучаємо. Дитсадок та табір безкоштовні. Та на канцтовари і розваги потрібні кошти. Тож, якщо бажаєте допомогти, реквізити на ваших екранах. Телефонуйте, і якщо бажаєте зареєструвати дитину на відпочинок. Табір планує працювати і у вересні. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Нею володіють понад мільярд людей на планеті, а ще більше півмільйона вважають її рідною. Вона займає третє місце за популярністю і поступаються лише китайський та іспанський. Йдеться про англійську. З початком війни в Україні попит на її вивчення підскочив. Це, скоріш за все, пов'язано з масовою евакуацією за кордон, кажуть фахівці. Однак запевняють, англійська є не лише нагальною необхідністю для життя в незнайомій країні, але й додатковим плюсом в інших сферах. Відтак, володіння мов конкурентна перевага для отримання гарної високооплачуваної роботи. А попит на двомовних фахівців з кожним роком зростає, як і можливості підтягнути свої знання. Викладачі кажуть, наразі існує безліч курсів та мобільних додатків для вивчення англійської. Усе, що для цього потрібно – бажання. Перший пункт – це дуже багато розмовної практики. Кожного дня 15-20 хвилин ви повинні розмовляти на цій мові, тому що це, ну, ключ, ну, немає ніякої загадки. Друге – ви повинні себе дисциплінувати, тому що це як в спорті, правильно? Ви вироблюєте звичку, коли ви виробили цю звичку, вам ніби тіло, вам ніби мозок каже, ну, давай, давай ще щось вивчимо, давай ще щось там дізнаємося про англійську мову. Це дуже класно, вам просто треба дійти до цього рівня. І третє – це трекер ваших результатів, так, трекер ваших успіхів. Від сьогодні, 25 серпня, розпочався перший етап підтвердження участі в спеціальній сесії національного мультипредметного тесту. Для цього до 30 серпня потрібно заповнити спеціальну форму на інформаційній сторінці у вкладці «Підтвердження участі в НМТ». Після цього з'явиться повідомлення про те, що учасник пройшов перший етап підтвердження. Вступники, які не пройдуть першого етапу з 25 по 30 серпня, не зможуть взяти участі у тестуванні. Через тиждень для учнів України мав би лунати шкільний дзвоник. Та новий навчальний рік у шкільних стінах розпочнеться не для всіх. Дехто опановуватиме знання онлайн. До шкіл Дніпропетровської області записалися майже 11 тисяч переселенців. Але це лише п'ята частина офіційно зареєстрованих дітей-переселенців, що мають сісти за парти чи то наживо, чи то дистанційно. Про подробиці зарахування до школи в умовах війни та наскільки готові заклади до освітнього процесу, сьогодні поговоримо із заступницею голови Дніпропетровської військової адміністрації Ольгою Горб. Вітаю.
Тож, чи маєте вже розуміння, які школи у яких районах будуть вчити дітей, як то кажуть, віч-навіч, і скільки шкіл мають укриття, бо це наразі обов'язкова умова для навчання офлайн? 1 вересня – це початок навчального року. І по всій Дніпропетровщині пролунають перші дзвоники. Але, як ви сказали, вони будуть для дітей, для когось в Зумі, а для когось на першій лінійці. Наша область готується, і ми розуміємо, що найважливіше – це безпека дітей, і тому ми визначалися разом з батьками, з територіальними громадами, обговорювали це питання майже все літо. На сьогодні вже 75 територіальних громад прийняли рішення стосовно, в якому форматі буде проходити навчання. З них лише 7 територіальних громад, які будуть працювати очно, 67 шкіл в нас будуть працювати в змішаній формі, тобто коли діти мають можливість теоретичну частину слухати в Зумі або в інших інтернет-ресурсах, а також мають можливість приходити до своїх педагогів і займатися індивідуально або невеличкими групами. В таких школах 100% є обладнане укриття і діти будуть у безпеці. І майже всі інші школи, а це більше 700 шкіл, будуть навчатися в онлайн-формі. Тепер давайте поговоримо про переселенців. Із 50 тисяч зареєстрованих на Дніпропетровщині школярів-переселенців лише 11 тисяч подали заявки до навчальних закладів. Чекаєте ще, чи хто хотів, той вже зробив? Ми чекаємо всіх, тому що наші двері в школи відкриті для всіх учнів від самих маленьких до 10-11 класів. Ми чекаємо на всіх. З батьками проводимо розмови, пояснюємо, в якому форматі буде проходити навчання. На жаль, батьки, які приїхали до нас, вони ще чекають інформацію зі своїх областей, яким чином буде налаштований учбовий процес. Деякі школи будуть працювати в онлайні, і зрозуміло, що батьки хотіли б продовжувати навчання з розумілими педагогами, але ми все ж таки пропонуємо і даємо можливість дуже швидко, легко записати дитину до наших учбових закладів. Обмежень стосовно дат немає, але ми просимо подати заяви до 1 вересня, так, щоб ми могли сформувати правильно класи, щоб був узгоджений календарний план, учбовий план, щоб дитина хоча б трошки зорієнтувалася та познайомилася зі своїми новими однокласниками. Дайте пораду батькам, як визначитися в чужому місті, селищі, куди саме віддати на навчання дитину. На Дніпропетровщині ми ще 2 місяці тому 100% зробили легку процедуру для того, щоб діти мали можливість піти до шкіл. Від батьків потрібно зробити лише 3 речі. Перше – це привезти дитину до школи з документами. По-друге, перед тим, як прийти і написати заяву, потрібно сходити до лікарні, отримати медичну довідку. І третє – це поспілкуватися з педагогічним колективом. Все. Я розумію, що в деяких виникає питання, а якщо в нас немає документів? Тут ми також спростили процедуру. Якщо немає свідоцтва про народження дитини, в такому випадку у школі директор повинен подати заяву до територіальної громади, і територіальна громада займається відновленням документів такої дитини. Якщо немає шкільних документів, тобто атестату або виписки шкільної, в такому випадку ми самостійно робимо запит на школу, в якій навчалась дитина. Якщо немає відповіді, тоді ми проводимо усну консультацію з педагогами і дитиною, так, щоб визначитись рівень знань і визначити, в який клас саме піде дитина. Все, на цьому вся процедура завершується. Дякую, Ольго. Я впевнена, що школи Дніпропетровщини гостинно приймуть своїх нових учнів. Ми дуже намагаємось і бажаємо усім нашим дітям мирного неба, тиші. І дуже хочемо, щоб новий учбовий рік лише радував наших дітей і ніколи їх не ображав. Дякую. Сьогодні у студії новин відкритого була заступниця голови Дніпропетровської військової адміністрації Ольга Горб. Говорили про умови зарахування до навчальних закладів регіону під час війни. Все буде Україна!
Марафон вдячності. Український рятувальник Володимир Сковородка пробіг 850 кілометрів за 14 днів. Він подолав відстань від української столиці до польської, тим самим встановив абсолютний рекорд України. Головна мета марафону – висловити вдячність польському народу та зібрати 2 мільйона гривень на підводні дрони для ДСНСників. Завдяки ним рятувальники зможуть розміновувати водойми, не ризикуючи життям. Маршрут Володимира пролягав через 5 українських і 5 польських міст. Щоденно марафонець пробігав до 60 кілометрів. На кожній точці до пробігу долучалися місцеві, спортсмени, військові та інші небайдужі українці та поляки. Загалом за час забігу вдалося зібрати майже 500 000 гривень. Підтримали марафонці й колеги із Дніпра. Вогнеборці пробіглися набережною та записали слова вдячності. Іноземці скуповують українські марки та мерч на мільйони. Відтоді, як Укрпошта запустила онлайн-магазин на eBay та Amazon, а це 3 місяці тому, вдалося вторгувати понад 5 мільйонів гривень. Найбільше купують американці. Також чимало покупців з Німеччини, Канади, Великої Британії та Гонконгу. На міжнародних маркетплейсах Укрпошта продає поштові марки, конверти та листівки, брендовані футболки, світшоти та кепки. Приблизно 600 тисяч гривень від вторгованого вже надіслано на благодійність. Ukrainian Way у Сполучених Штатах. В український шлях перейменували одне з перехресть Нью-Йорка – Брайтон-Біч. Про це повідомила у Фейсбук надзвичайний та повноважний посол України у США Оксана Маркарова. Нагадуємо, законопроєкт про зміну назви у липні ухвалила міська рада Нью-Йорка. Але цьому, наголосила Маркарова, передувала велика робота українських дипломатів, волонтерів та громади. Потяг перемоги. Україною курсуватиме потяг з сполученням Київ-Ужгород, присвячений тимчасово окупованим територіям. Про це повідомляють в Укрзалізниці. Проєкт «Потяг до перемоги» – це 7 вагонів, розписані українськими митцями. Кожен вагон присвячений окремій території, яка в тимчасовій окупації, а також подвигам людей, які чинять опір російській орді. Кожну історію можна прочитати на сайті проєкту, відсканувавши QR-код на вагоні. У перший рейс потяг вирушив 23 серпня з Києва і прибув до Ужгорода в День Незалежності України. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми мужня країна, Україна!